За 9 місяців 2017 року в Чернігівській області зареєстровано 231 випадок первинних захворювань на рак молочної залози. І хоча це на 7% нижче за аналогічний період попереднього року, тоді було зареєстровано 252 особи, все ж таки проблема залишається дуже актуальною на сьогодні. Тож у рамках Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози 20 жовтня на території Чернігівського обласного онкологічного диспансеру стартував рожевий флешмоб «Я пройшла, а ти?». Захід має на меті привернути увагу суспільства до онкологічних захворювань і спонукати жінок до своєчасного мамологічного обстеження та проходження мамографії. Як акцентував увагу головний лікар Чернігівського обласного онкологічного диспансеру Валерій Зуб, Всесвітній день боротьби з раком грудей – це можливість привернути увагу спільноти до стану свого здоров'я. Цього дня ми намагаємося нагадати про важливість своєчасної діагностики раку і можливості його подолання на ранніх стадіях, зазначив лікар-онколог. Ініціатором заходу є студенти Чернігівського національного технологічного університету та онколог-диспансеру. Років поспіль ми проводимо цю акцію. Ми хочемо привернути увагу громадськості, сформувати свідомість у наших студентах про те, що здоров'я жінки – це понад усе, це здоров'я нації. Тому проблема боротьби з раком молочної залози, вона всесвітня. І якщо ми будемо звертати на велику увагу на профілактику, то, звичайно, наслідки будуть набагато кращі, і ми позбудемося цих страшних хвороб. Тому що студенти нашої соціальної роботи, майбутні фахівці, вони як ніхто то знають, які важкі психологічні травми отримують жінки, які хворіють на онкохвороби. Тому краще будь-яку хворобу попередити, ніж потім травмуватися і позбуватися цих наслідків.